Всім привіт! Пам'ятаєте, я вам показував і розказував, що будемо обробляти ось такий вал. Підперли вже ззаді центром. Все, збазували за допомогою 25-го кругляка. Він у нас іде суцільний. Це була труба, яку ми заглушили збоку. Вже торцанули у цю сторону і другу. Зараз проточимо позовні і будемо зберігати циліндричність між 25-м діаметром і між 100-м. І такий у нас ще є другий. Ось він. Його теж будемо обробляти. Ці вали потім будемо використовувати на конвейері для круп, які я вам показую в процесі виготовлення, який я проєктував.